З нами вже на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Наші шанування, доброго здоров'я, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, я вас вітаю також. Пане Ігоре, розпочнемо наше спілкування з того, що низка західних досить авторитетних видань і ЗМІ пише про те, що український наступ увійшов у нову фазу. Пише, що сили оборони України ввели частково резерви, які ще зберігалися, не повністю. Ось хочемо окремо почути вашу думку, які фактори свідчать про це і чи дійсно зараз варто говорити про нову фазу літньої кампанії контрнаступу. Прошу. Можливо, ми спостерігаємо початковий період цієї фази. У нас є на півдні відповідне просування на Мілітопольському, Бердянському напрямах, а також на півдні Бахмута, тобто це в районі Кліщівки, Авдіївки і Курдюмовки. Тобто там Авдіївку звільнили, а бої точаться навколо Кліщівки і Курдюмовки. Так от, що стосується півдня, де західне бачать спеціалісти, фахівці, якби напрями подальшої дії, я хочу сказати, що це відніше генеральному штабу. Тобто зрозуміло, що противник відслідковує такі підходи і інформаційні, і по суті, більше по суті, веде розвідку. І тому перед такими діями бажано було б вводити його в оману. Я не став би говорити про конкретні напрями, але в цілому ми стабілізували за рахунок додатку сил ситуацію на сході, де противник сформував угрупування біля 100 тисяч військ, як відомо, біля 2 тисяч броньованої техніки, 5 тисяч артилерійських систем, тобто досить потужно, і почав наступати, але ці наступи тактичного рівня, більше того, на окремих напрямках, де саме ми підсилили сили оборони України, вони отримали відсіч і відновлення позицій. Я маю на увазі дії, які відбуваються Куп'янський, Ліванський напрямки, там окремо Сватова і Кремінну. От, тобто є там такого роду бої. Я думаю, що завдання стратегічної оборонної операції сил оборони України на сході, вони полягають у тому, щоб зупинити просування противника, знищити його якомога більше сил, живої сили, озброєння, техніки, і вимусити перейти до оборони. Це якби от найближче завдання за часом. Що стосується півдня, ми охарактеризували, значить, уже принципово розвідана система оборони, яка вона там міцна не була ворога. Вже у нас є необхідні ділянки фронту, на яких ми вийшли, але це перша лінія поки ще оборони, але вона перспективна. Тобто, якщо на Бердянському це, і президент учора ввечері говорив, то що звільнили Старомайорське, точаться бої праворуч на схід Новомайорське, ліворуч Приютне. Противник намагається там контратакувати, але на цих напрямках це Вереміївський виступ ми підрубили їм. І, тобто наші війська діють, як би не було складно, за рахунок тактичного охоплення. Тобто не в лоб, там і споруди досить оборонні у них міцні, і тому знаходять шляхи дій таким чином. І це проявляється також на Мілітопольському напрямку, це Оріхове і Південніше. В цілому ситуація якби робоча. Я думаю, що десь наступному місяці буде зрозуміло відносно того, наскільки змогли ми сконцентрувати залишившуюся техніку союзників озброєння, яке вони обіцяли з осени, і зараз середина літка, завершити це постачання, які вже були узгоджені, в тому числі дуже критично важливі для нас засоби інженерне розмінування, особливо на південному напряму, і чи сконцентрувалися ці цілі для того, щоб нанести на якісь
напрямках потужні удари по об'єктам противника, по їх лініям оборони на напрямку, де буде вводитися наші саме резерви, які по оцінкам західних фахівців ще десь зберігаються, ну, 65-75% по різним оцінкам. Ага, ось якраз слушно ви зауважили, я хотів якраз поточнити. Тобто, ось той резерв у нас ще переважна більшість того резерву поки що лише, ну, умовно кажучи, в стані бойової готовності, так, лише готові вступити в бій. Саме так, і на мій погляд, це і буде критерієм того, наскільки почалась друга фаза. Тобто тоді, коли буде визначений Генеральним штабом ці напрями, нанесені відповідні удари і заведена хоча б частка цього стратегічного резерву. Пане Ігоре, от з посиланням на політику, і далі політику посилається на власні поінформовані джерела, розповідають, що перші американські танки «Абрамс» ймовірно поставлять в Україну у вересні цього року. Я нагадаю, що початкова партія включатиме від 6 до 8 танків, сказав про це представник галузі та помічник Конгресу. Загалом Сполучені Штати мають надати поставити Україні 31 танк, що відповідає українському батальйону. Але на початку ось ця кількість від 6 до 8 танків, які ми можемо побачити вже зовсім скоро, як вони можуть змінити ситуацію на фронті, якщо ми їх будемо використовувати на будь-яких ділянках, нехай візьмемо південь нашої країни без підтримки авіації, чи кардинально змінить це щось? Кардинально, безумовно, ні. Але ми вдячні. У нас британці вчать, американці, і тому треба зранку і дякувати їм за кожен патрон, снаряд, долар, фунт. І навіть за гусеницю від цього танка «Абрамс», який вона спочатку поступить з правої сторони, а потім каток з лівої сторони, а потім кулемет, а потім пушка. І так їх можна поставляти десь до кінця року, можливо, з'явиться вони 6 чи 8, чи наскільки вони там підуть. Тому що там теж іде навчання на дуже складний танк з авіаційним там двигуном на авіагазі. І за цього навчання починається і пересувається на танки десь так же, як і навчання на літаки F-16. Тому до цього треба відноситися з вдячністю, що ми з вами і робимо, але критично. І тому це постачання, вони не хочуть якби ескалації, конфронтації з росіянами. Вони хочуть нашими руками виконати там свої погляди і завдання цієї війни. Але нам своє. І тому ми збираємо сили і дякуємо в першу чергу тим союзникам, які розуміють ситуацію на фронті, які розуміють, що ложка к обеду важна. Да. Це не тільки російська, це по суті відображає прислів'я. Тому нам потрібно, щоб активізувати цю втору фазу, про яку йдуть у них розмови, у американців теж, а можливо в першу чергу, саме зараз потужності. Безумовно, відсутність авіації, хотілося б, можливо, там на вертольоти армійської авіації, все ж вони підуть, якщо не на літаки, чи проріжуться і атакамс, тому що вони нам дуже потрібні. І Шольц тут стріпнеться, як це в нього відбулося з танковими ініціативами. Тобто, ну, багато різних підходів, але так чи інакше, незважаючи на лінію поведінку наших союзників, ми готуємося до цієї активної фази. В найближчий час дуже відповідально треба буде приймати рішення нашому воєнно-політичному керівництву відносно напрямів цієї діяльності, відносно введення в дію резервів, тому що наслідки фактично будуть впливати на результати цієї літньої кампанії. Пане Ігоре, напередодні в нашому етері був Роман Цвітан. Ми з ним говорили
про якраз такий Лимано-Куп'янський напрямок, згадували, що дійсно там багато сил і засобів противника сконцентровані, фактично затиснуті. І ви теж це підтвердили. А чи дає це шанс припустити, що фактично найближчим часом, якомога швидше розгортатимуться події на півдні, і, можливо, навіть будемо дещо в найближчій перспективі говорити саме про Херсонський напрямок або, скажімо так, Новокаховський. Наскільки ви вбачаєте тут зараз такі позитивні, ну, скажімо так, передумови, давайте обережно говорити, для того, щоб і цей фронт був розпочатий, або ж навпаки став розлогішим. Ну і пан Світан переконаний, що, власне, не так далеко вже й до Криму. Чи поділяєте такий його попередній оптимізм? Я хотів би сказати, що на цей напрям у нас з самого початку, ще навесні, вважався одним із перспективним, але розумів цей ворог, і тому пропаганда заявляла, що ніколи наші сили оборони не форсують Дніпро. Але побоюсь таких дій, підірвали з воєнної точки зору Каховську дамбу, греблю, і таким чином зробили неможливим просування там. Зараз ситуація підсихає, земля, ситуація змінюється, все більш перспективно з точки зору застосування, в тому числі і важкої техніки. Є ці території, як відомо, наші захопили плацдарм, значить, моста від в бік противника, ворога. Противник перекинув туди в Олешки, під Олешки, сили, резерви свої, і робить все, щоб не було можливості розширення. Але це зрозуміло, що погляди і дії противника нам опять-таки своє. І з цієї точки зору перспектива цього напрямку безумовно є. Говорити зараз про Крим. Про Крим треба взагалі весь час говорити. І на перспективу треба мати на увазі, що з півострова спочатку треба за рахунок ураження логістичних всіх шляхів робити острів логістичний, поганий для військ росіян там, і потім реалізовують далі. Але це якби наступна задача, а ми розглядаємо первинні, ну, які ми з вами зараз і проаналізували зранку. Так, ну що ж, пане Ігоре, абсолютно слушно, погоджуємося з вами. Дякуємо за участь в нашому етері. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Дякуємо.